Вітаю, Прикарпаття! Вітаю глядачів телеканалу «Раї». Сьогодні з вами в студії працюю я, Олена Данилюк, і у нас в гостях Катерина Кіт-Садова. Я вас вітаю, пані Катерино. Гарно дякую. Виглядаєте. Дякую. І дуже дякуємо, що ви вибрали час і до нас приїхали до студії поспілкуватися з нашими глядачами. Вас, в принципі, не ображає, що часом вас представляють як дружину голови міста Львова? Я взагалі себе відчуваю дружиною, тому мене це абсолютно не... Наскільки я, от так, коли готувалася до ефіру з вами, бачила інші інтерв'ю на інших каналах, ви часто з'являєтеся у засобах масової інформації, вочевидь, ви цікавий співрозмовник. Як? І сьогодні ми спробуємо це теж довести нашим глядачам. І хотілося б дізнатися про вашу самобутність більше, не як частину сім'ї, зокрема, як частину сім'ї Садових, і дізнатися і про родину, і про чоловіка вашого, який він у побуті, а не на роботі, і, звісно, про ваших дітей. Але спершу розпочнемо з того, що ви є за фахом мистецтвознавець. Так. Ви закінчували Академію мистецтв, і ви... Чи працювали ви за фахом? Чи вдалося вам, поміж декретних відпусток, хоч трішечки попрацювати у мистецтві? Ну, мені вдалося це відразу після закінчення академії. Я працювала якийсь час в Палаці мистецтв. Тоді був в світлої пам'яті такий пан Роман Наконечний. Він побачив, що я можу допомогти йому в організації певних тим процесів палацу. І я працювала. А потім Юрій Онух, працюючи в Центрі сучасного мистецтва Сороса у Києві, приїздив до Львова, наприклад, так, і пропонував там людям, які закінчили Академію мистецтв, попробувати себе в цьому центрі. Ну і я прийшла на конкурс, він мені якось так симпатизував, і ми попрацювали. Ми працювали, я була рік і, певно, півтора року я працювала в Києві як мистецтвознавець. Далі мала свій проєкт, а потім ми одружилися з Андрієм. І фактично кожного разу, коли народжувалися діти, я припиняла годувати, то в мене було відчуття, що от зараз я буду займатися своєю улюбленою справою. Потрібна реалізація. Так. Ну, бо ж енергія, знаєте, так, є, так. І а якихось планів мати багато дітей в мене не було ніколи. Але кожного разу, коли я тільки починала розкривати крила, щось робити, то я розуміла, що я вже вагітна. А вже там, чим далі, тим більше я розуміла, що це все-таки... Мої амбіції є амбіціями, а я покликана бути мамою наразі. Угу. Мамою і дружиною. Так. А ви сама ви звідки? Де ви народилися? І чи у вас багатодітна родина? Я взагалі, то моя батьківщина, знаєте. Я через Бурштин приїжджала кожної п'ятниці, кожної неділі. З Калуша до Загір'я Рогатинського району, там мої батьки. Там зараз мій тато вже на пенсії, отримує господарку. Так, і тому, а вчилася я, народилася я у Калуші, і вчилася, освіту я здобувала середню у Калуші. Угу. Потім я вже пішла до Львова вчитися і так. Чому ви обрали для себе цей фах? Чому мистецтво, мистецтвознавство? Я думаю, що це Господь якимсь чином провадить, але була нагода, познайомилася з одним чоловіком, який вчився в Академії мистецтв. Угу. І він настільки захоплено розповідав про цю сферу мистецтва, запрошував нас до Львова, ми відвідували виставки, музеї. І мені воно завжди подобалося. Я завжди пам'ятаю, що в Калуші, ну завжди я ходила
Дім культури юність, на Мінерал юність. Я теж там навчалася, тому я добре знаю. Я теж за освітою трішки долучалася до мистецтва. Я культмасовий працівник, піаніст. Так, от така історія. І оце культосвітнє училище біля нас було. Ой, то завжди так. Тому в нас є що про що поговорити поза межами. Слухайте, це так приємно. Ти така рідна душа. Так, 3 роки у Калуші теж провчилася. Я так думаю, не знаю, хочу запитатися, ви зупинилися, ви вже не будете заводити дітей більше? Ну, знаєте, це чи може дівчинку ще треба, велике, бо велике таїнство народження дітей. Це нам може здаватися, що ми там плануємо. Може, зрештою, в якихось людей вміють якось так планувати, знаєте, укладати свої плани в житті і з народженням дітей. А ми з Андрієм у нас все по любові. Нас там нам Бог дає, ми приймаємо. І, чесно кажучи, зараз я б навіть часом задумувалася, кожних 2 роки ти нам, Боже, давав дітей, а зараз щось вже от минуло, дякувати Богу, 7 років з народження Антонія найменшого. Ну, очевидно, або ще не готові ми. Ну, хто не знає, я нашим глядачам скажу, у родини Садових у сім'ї є 5 дітей і усі хлопці. Вочевидь, не могли зупинитися, дівчинки хотіли, і так от аж 5 хлопців. Чудова родина. В цьому мають можливість переконатися усі, хто читає інтернет, дивиться телепередачі, тому що вашою родиною справді захоплюється. Вона велика, дружня, і це видно по усіх відеоматеріалах, які можна накопати в інтернеті. Так. Ось 5 хлопців. Припустімо, все, декретні відпустки закінчилися. Чим буде займатися далі Катерина Кіт-Садова? Ну, знаєте, от, наприклад, зараз так випало, що Андрій кандидує в президенти України. Наш наймолодший пішов в 1 клас. І в них є зайнятість, наприклад, часом до 5-ї години, часом до 7-ї. Це відкрило певні можливості для мене. Угу. Мій Андрій завжди казав, що я дуже така активна, знаєте, і емоційно, і активна, і мені завжди треба щось робити. Ну, напевне, настав воно час. Так є, і воно співпадає. Спеціально нічого ж ми не робили, правда, якось. І зараз я знаходжу, наприклад, час і можливості їздити там Україною по наших містах, маленьких селищах. Я знаю, що ви були на сході України. Так, і на сході. Яка була мета поїздки вашої? В першу чергу в Андрія мало бути 50 років, і він не хотів святкувати. Ми взагалі, наша традиція сімейна, це вузьке коло наша родина. Угу. Це навіть часом от батьки, це найбільш, ну, дальша родина, яка приходить до нас на такі святкування. Тобто це дуже така інтимна річ. Нам побути просто разом – це є велика цінність і великий дар з тим, що Андрій не має такої можливості. Тому ми цінуємо кожну хвилину, коли він є разом і поруч з нами. І ми вирішили, що їдемо на схід, бо хлопці всі пороз'їжджалися по пластових таборах. І найцікавіше от втекти від цієї ситуації, знаєте, великої кількості людей, які хочуть привітати. Ми були в Слов'янську, Краматорську, Нікополі, Маріуполі. Насправді це було вперше в моєму житті. Я думаю, тепер як це можна було стільки прожити і не відвідати, і не бути там. І насправді скільки є таких людей, які старші за мене і ніколи не були. Ми вчора, наприклад, були в Криворівні, була Розколяда, їхня криворівнянська. І я питаю, там з жінками щось балакаємо, кажу, а ви взагалі були колись на сході? Ну, найдальше це Київ. І вони кажуть, а до нас приходили хлопці з Донецького регіону, з Донеччини, і казали, ох, як жаль, що ми швидше до вас не приїхали, шкода, що ви до нас не приїхали. От точно би не було війни, якщо б ми частіше бачилися, обмінювалися, були разом. Це як родина, знаєте. Ти починаєш відвикати, коли там довго не спілкуєшся, вже інші інтереси в тебе з'являються. А
це просто треба підтримувати оцей вогонь спілкування, оцю близькість нашу, тому що ми всі одно, ми всі українці. Розкажіть трішки про своїх дітей. У вас їх п'ятеро, які вони? На кого вони схожі? Чим займаються? Ну, вони чудесні в нас. Та часом виїдають мені нерви. Найстаршому скільки? Найстаршому вже 16,5. Вони є великими приятелями пласту, навіть не приятелями, учасниками. Це я пласт приятно можу вважатися. Так, наш Іван почав першим відвідувати пласт ще в 6 років, і от він вже має там 10 років активного пластування, і зумів його братчик Данило такий, і Остап, ці братчики, вони зуміли його зацікавити, знаєте, і ось ті цінності там любові до ближнього, патріотизму, цінності, вагомості, якихось таких національних традицій, воно відгукується так само в пласті, підтримується, знаєте. Коли це в школі ще підтримується, з трьох боків йде таке підсилення таких правильних цінностей людини, яка росте, розвивається. Це дуже важливо і вагомо. Ваші діти, вони собі, як вони собі уявляють своє майбутнє? З вами ми розібралися. Ми розуміємо, що ви себе все одно десь в мистецтві теж бачите, в якійсь активній діяльності будете займатися, звісно, тому що вже з декретними, як ми, відпустками розібралися, готові працювати. А діти, вони більше є творчими людьми, чи вони дітьми, чи вони бачать себе хтось в якихось точних науках? То так дуже дивно, знаєте, бо ну в них ще немає якихось таких чітких планів, наприклад, в Івана чи в Тадея. Але вони знають чітку позицію тата і мами, що все, що вони можуть отримати в родині і що вони візьмуть з собою, це освіта і любов. Все решта вони мусять здобувати самі. Ми, ну, стосовно освіти, намагаємося, щоб це таке було, знаєте, їхній вибір. Взаємно, ну, таке ширше коло. Це не мусить бути, наприклад, там Іван акторська діяльність, йому добре йшла в якийсь певний час, потім плавання. В якийсь момент він після відвідин, ви знаєте, що в нас є Львів Леополіс джаз, такий фестиваль світового рівня, де приїжджають знамениті джазові виконавці. От після відвідин такого концерту і Іван старший, і Тадей на 2 роки молодший від нього, вони вирішили, що один буде саксофоном займатися, а інший от трубу. І я знаю, не маючи музичної освіти, знаєте, якось так, та я вас прошу. Ну, але коли діти вже 3-й місяць, знаєте, почали розхитувати ситуацію, що вони все-таки хочуть займатися цим, тоді я зрозуміла, що це їхній вибір, що це не є якась така, знаєте, моя мрія, нездійснена в свій час. Тоді мені легше з ними працювати, вони більш мотивовані. Так, і от вони займалися музикою. Іван, звісно, він мусить тепер вчитися і грає на гітарі, тому що, ну, ватра, пластуни, пластунки, дівчата, і мобільність. Та, воно мусить бути гітара. І воно так перебирається, бо всі, хто на фортепіано, хто там так само саксофон лежить тепер невикористаний, то наш Йосиф IV взявся за нього. А Антоній так само вже, дивлюся, носиться з гітарою. Тобто, і з одного боку, одного разу Іван старший каже, мені не подобається математика. Я кажу, а як це не подобається? Я починаю аналізувати і розумію, щось тут не те. Він з 2 років ми йому купували лего. Це був жах спочатку, тому що це лего я мусила за 2 роки складати. І він був такий наполегливий, що я пам'ятаю, якийсь Миколай приніс замок. І я думаю, о, дитина буде складати. Це перший раз. А це заняття для мами. І я зрозуміла, що це я мушу зробити, мам. Але я зовсім не шкодую за те. І він зараз сам будує якісь штуки, маючи вже майже 17 років скоро, він зацікавлений. Я розумію, що лего – це є математика, це конструктивне мислення, логічне. Як йому воно може не подобатися? Я кажу, так, Іване, давай попрацюємо ще з якимсь викладачем математики. І він зумів йому відкрити красу. Буквально за кілька уроків пояснив те, що він не розумів.
І він абсолютно так, від викладача теж залежить, так. Буде любити дитина предмет чи ні. Ви взагалі строгі батьки? Ну, Андрій завжди жартує, що я строгий поліцейський, ага. А Андрій добрий поліцейський. Ну, насправді, я думаю, що я більше така жорсткіша з дітьми, ніж Андрій. При тому, що є ключові моменти, коли я розумію, що це вже питання дорослих дітей, і воно мусить отримати відповідь в тата, який має велику авторитет в них. Тоді я вже їх направляю до Андрія, і він з ними вже... Це не мусить бути довга розмова з його боку, але оце його слово дуже важливе. А воно часом не дуже подобається їм. Ну, звісно, так. Але вони його приймають. А з дітьми взагалі складно. Вічна проблема батьки і діти. Як ви святкували Різдво? Як ви святкували, де ви були, чи колядували, чи до вас колядники приходили? І взагалі, як свята відбуваються у вашій родині? Я вже зрозуміла, що ви дуже вузько святкуєте якісь свої такі свята, чи день народження, чи, можливо, Пасха, Різдво, Новий рік. Але як саме це Різдво? Ну, властиво, такі наші дні народження, та, чи іменини, Дні ангелів, то ми інтимно святкуємо. Але що стосується Пасхи, через два таких свят, то ми все-таки відкриваємося більше і запрошуємо людей, гостей, щоб розділити з ними радість от традицій, показати, як у нас. Часом нас запрошують. Цього року до нас так само приїжджали з Києва товариші, і вони бачили, що в нас інакшого, ніж у них. Але всі зійшлися в тому, що ми багато колядували. В моєму дитинстві Різдво – це завжди було переубирання вертеп, на вертеп. Ми завжди ходили, в мене були всі сестри, то ми перебиралися. І це безперервне співання колядок, знаєте, колядування. І це якраз цей момент, коли і дорослі, і малі збиралися разом. І тішилися тільки з того, що ми колядували. У вас взагалі багато друзів? Велика у вас компанія? І як часто ви з друзями зустрічаєтесь? Я думаю, що в якийсь момент мені замінили великі компанії моя родина, і я маю кілька друзів, таких близьких, яким довіряю, які я знаю, що вони не будуть лестити мені, які скажуть правду, навіть якщо це дуже буде боляче і дуже непросто буде це сприйняти. Але я дуже ціную властиво такі правдиві стосунки. Щирі. Ви взагалі ображаєтеся, якщо, припустимо, десь у блогах ваше є ім'я, прізвище чи вашого чоловіка, якесь викладене відео і якісь негативні відгуки чи коментарі, вас це ображає? Чи ви берете щось для себе? Чи воно якось впливає на вашу самооцінку, ось погані саме коментарі? Тому що на хороші коментарі якось ми завжди не звертаємо увагу. Це листить, але не завжди, ну, ми думаємо, що це не завжди поживне, може бути і правда. Не завжди поживне, так. Знаєте, я, напевне, через те, що Андрій вже 13 років працює такою, є в публічній обсервації, є публічною особою, і оці нападки, вони почалися не вчора, не позавчора. І ти рано чи пізно ти починаєш осмислювати ці моменти. Спочатку, звичайно, це сприймалося дуже емоційно, особливо коли ти там гормони б'ють, коли ти вагітний, чи годуєш, чи коли ти втомлений. Але дякувати Богові прийшло усвідомлення, що спокійно треба все сприймати, що це не завжди правда те, що говорять, що вони, я завжди запитую, які мотиви їхні, наскільки вони від себе це говорять, наскільки обдумано, і що, якщо це відбулося, чи я маю щось з того брати, чи я маю, тобто це таки включається критичне мислення. І аналіз. Коли ти аналіз. Там розслаблений і хочеш, знаєте, як жінка емоційно відреагувати, воно може і статися таке. Але, знаєте, я не втрачаю тої, дякувати Богові, в мене є вже якийсь певний момент миру в серці, який не порушується, наприклад, через атаки на мене чи на мого чоловіка. Ну, ще от якраз хотілося б трошечки, як ви познайомилися, як ви зрозуміли, що це воно, що це любов, і як швидко ви одружилися після знайомства, ось цей період часу зачепимо.
Ну, ми познайомилися, я була студенткою, а Андрій вже був людиною, яка мала своє бюро, свій офіс, секретаря. Він вже мав певну справу. Це вже початок, коли вони організовували своїми друзями люкс, ТРК «Люкс». І пригадую, це була осінь, тепла, гарна, субота. Ми пішли святкувати День міста. Колись День Львова святкували восени, в вересні. Вже тепер перенесли на травень. І я побачила високогуткого чоловіка в довгому плащі. І воно якось так, знаєте, на темному фоні, коли така біла постать, світла. І воно мені так відразу впало в очі. Ну, знаєте, коли... запалило. І запало мені так в душу. А потім ми якось, чи випадково, чи одним словом, ми сиділи поруч. Це був літературний вечір. Ми слухали вірші сучасних письменників. І ми так між собою ще говорили. І він знімає перстень з руки і дає мені. Ну, у мене такий самий був вираз обличчя. Так, ну, але після того ми вже щось трохи балакали з ним, звичайно. Ну, не так багато, але я була здивована. І, як то кажуть, я бідна студентка, але гонорова. Мені не потрібен перстень. І, знаєте, ось цей вираз обличчя, коли ти бачиш, ну, це прочитується буквально в секунді, та, в моменті, коли ти бачиш, що він не мав нічого поганого на меті, він не хотів тебе образити, він хотів поділитися. І це ніби явним якимось предметом. І він каже, то добре, якщо, ну, вибач, якщо ти не хочеш, то я тоді викину, ну, мені так, ну. Типу, я хотів його тобі подарувати, якщо він тобі не потрібен, то він і також. Не потрібен. І в мене відразу така уява, перстень летить, падає в траву, та шкода, щоб добро пропадало. І побачивши, що його таке щирий вираз обличчя, я кажу, ну добре. І якось ми так почали спілкуватися, але ну, це наші як заручальний вийшов. Так, але наші стосунки, я думаю, він такий вже був більш зрілою людиною, він на 6 років старший від мене, і він страшенно відповідальний, він до цього часу відповідальний. Якщо він сказав щось, якщо він розуміє, що це на його відповідальності, він не буде кидатися словами, там, обіцяти тобі багато, він буде просто мовчати, і в якийсь той момент зрозуміє, що це мусило так статися, тому що зараз я готовий брати за тебе відповідальність. І от 6 років, там 5-6 років ми зустрічалися, потім я взагалі до Києва виїхала, щоб не бачитися, знаєте, очі не бачать, серце не болить. І тоді він вже зрозумів, що і я готова, і справді я вже довго більш дозрівала, готова. Я вам скажу. Шість років ви зустрічалися перед тим. Ну, шість років. Так, як сама пропозиція відбувалася? Ну, і знаєте, як є така філософія, такий Мирослав Маринович є, він працює в УКУ, такий дуже мудрий чоловік, якого я дуже люблю і поважаю. І я вичитала в його спогадах про те, що коли він зробив великий, зробив вибір дуже принциповий у своєму житті і зранку прокинувся, відчув таку абсолютну буденність. Знаєте, от філософія того моменту абсолютної буденності. Але ти в цей момент робиш вагомий крок в житті. І мені це дуже імпонує, ця філософія. Це не мають бути якісь фанфари, це не мають бути якісь, знаєте, особливі преклоніння, чи якісь, там, я не знаю, нарочиті промови. Це може бути одним словом просто сказано. В простій обстановці, в простий спосіб, але воно торкнеться твоєї душі, і воно дуже важливе, насправді, найважливіше. От ми є прихильниками цієї філософії з Андрієм. І, звичайно, що мене крутили 5 років, то я мусила відігратись, я ж кобіта. Так, ну, то я їхала, летіла до Києва, і залишався ще час, він каже, ходи на вулицю, поговоримо, це ще старе литовище у Львові. І, а знаєте, ну, жінка це відчуває серцем. Я розумію, що щось воно,
до чогось там ми вже йдемо. Бо ми ж ніколи так не говорили, що ти не одружуєшся, а те, а все. Питання довіри, питання, чи ти мене любиш, чи я тобі потрібна. Це проговорювалося, але якось так, знаєте, між рядками. І тут ми виходимо, і він так, знаєте, ну, чесно, він, от, будучи старшим за мене, та, будучи вже якийсь такий ну, серйозніший, та, він якось часом буває такою дуже сантиментальною mm-hmm. людиною. Та. Він так опустив очі і каже, ну, може би ми вже нарешті якось... Я побачила свій зоряний момент, коли я можу, як кобіта... Покапризувати? Покапризувати, я кажу. Оце і все. А сама, ви б знали, яке ти щастя всередині. Розплилася в усмішці, я її швидко там стягнула і кажу, ну, я подумаю. Але це, звичайно, було, що... Це було так. Так, і це той момент, знаєте, я думаю, що якби він швидше на це погодився, чи це би сталося, воно би не мало ефекту. Ми дійшли, ми торкнулися одне одного в того, знаєте, душа mm-hmm. до душі торкнулася. Потрібно було цих 5 чи 6 років, так, щоб дійти до розуміння ці... своїх почуттів. І хоча я вам скажу, Оленка, що після цього, ще я якраз 17 років минуло, то я думаю, що це якраз ще добрий період, коли ти починаєш розуміти людину. 17 років в шлюбі, 16 років в вашому найстаршому, 7 років в вашому найменшому. Вони не хочуть сестрички? У нас песик є. Вони мають чим забавляти. Ми маємо песика. Так, як ви одружилися, ми зрозуміли. Ваші діти, може, теж бачимо, що вони десь себе бачать творчими людьми, особистостями. І є такі є плани на те, що Коляда у вашій родині буде не тільки співатися, а ще й гратися з музичними інструментами. У нас було, і Михайло цього року ходив скрипкою, попередні роки із саксофоном і трубою. Та. А звичайно, що гітару були, брали з собою. Та, то у нас все. Де ви любите відпочивати? І як ви відпочиваєте? Ну, колись так ми любили їздити до Криму. Андрій нас брав з собою, ще поки малі діти були. Море любимо. Любимо тепер гори. Але, якщо чесно, я дуже люблю їздити до бабці, до моєї бабці на село. Її вже немає, 16 років. Ну, але власне, там будинок батьки... залишився, там але хтось там живе? Але там мій тато живе, і mm-hmm. моя мама. Там кожної суботи, неділі вона їздила, поки ще там діти малі були. От це той момент, коли відпочити душею, знаєте, то це найважливіше мені приїхати туди, на село. І от запах оцей, який там є, потім спогади мої. Там навіть є, повітря, це, напевно, інше, та, правда, здається? У вас велика родина взагалі? Ні, в мене є ще старший брат. А двоюрідні брати, сестри? Є двоюрідні сестри, але нас не є насправді багато. Ми не є з такої родини. От Андріїв тато, він був з багатодітної родини. І мій Андрій тому завжди був, він готовий і був відкритий мати багато дітей. Навіть на другій зустрічі він питався в мене, а от, Катерино, ти би не хотіла мати багато дітей? Ну, ми ще, це ж потім, mm-hmm. через 6 років ми одружимося. А це була друга зустріч, така офіційна. А так, і в нього ця цінність дітей, ну, в нього така є життєва глибока мудрість, знаєте, в Андрія. От в нього тато такий був, царство небесне, в нього мама надзвичайно мудра жінка. І... А ми просто приймаємо, знаєте, відкриті до нового. Ніяк не змінилося ставлення до вас, припустімо, як до своєї родички, після того, як ви стали дружиною голови міста? Ніяк це не вплинуло на ваші стосунки? Можливо, якісь закритішими вони стали? Чи не чіпати цієї теми сьогодні? Знаєте, так, це є питання, це є. Насправді. Залишаємо, відкладаємо на іншу. Але так, але такі найближчі мої, насправді, вони залишаються зі мною. Навіть попри те, що є певні непорозуміння, в нас в родині завжди є одне поняття. Які би ми не були, ми є родина, Бог дав одне одному, і ми маємо бути разом. І поважати один одного. Так,
І якщо навіть зараз це тяжко про це говорити, але я вірю, що все буде добре. Ще от хотіла вас запитати, ми вже бачимо, розуміємо, що традиції для вас це важливо у вашій родині, у вашій сім'ї особисто. Якось у нас на ефірі була в іншій програмі з іншою ведучою, відбувалося у нас, до речі, ви ж теж були в Франківську, Івано-Франківську, Коляда на майзлях. Ага, так. Ви були там, потім ви були на ефірі, спізнювався Андрій Іванович. І часто таке буває, що Андрій Іванович замість себе відправляє дружину на ефір? Останнім часом, так. Буває, бо він зайнятий, і треба охопити велику аудиторію, мабуть. І, власне, ви бачили, напевно, трішечки, як був той фестиваль, чи вам не вдалося? Ні, я була присутня трошки, я чула оці знаки. Марічка Бурмака була у нас на ефірі, і говорили, власне, про те, що мало колядують зараз. Чи ви відчуваєте, насправді, що мало колядують, хоча, можливо, ви цього, може, і не відчуваєте, тому що в силу занять вашого чоловіка і вас, ви часто буваєте десь в публічних заходах і відвідуєте спеціальні, постановочні, скажімо, оці, що розколяда, яка відбувається зараз у Бурштині, ви теж мали можливість побачити, постановочні колядки чи вертепи, звісно, і вони ніби часто присутні у вашому житті, але ось у звичайних людей менше коляди. Вони не відвідують таких заходів спеціальних і рідко зараз ходять навіть родина до родини колядувати. І навіть якщо і приходять на Різдво, навіть не колядують. Буває таке. З чим це пов'язано і як з цим боротися? На вашу думку. Я думаю, що ми трохи розхолоджуємося, знаєте, ми трохи розхолоджуємося і от те, як ви кажете, там переодягаємося, якісь спеціальні заходи для цього створюємо, і це входить з нашого побутового життя, знаєте, буден такого людського, переходить на якісь такі постановочні статусні це, речі. Будинки культури цим, звісно, займаються. Так. Принаймні, в нас є це, що вони зберігають. Музичні школи, звичайні школи, вони це все організовують. А от люди вже якось річ зорганізовують. Може, десь ще у селах, звичайно, ходять. Бо от я на Різдво була у своєї подруги у Крилосі, то там велика громада збиралась, і вони ходять від хати до хати, колядують. Ми не могли від неї поїхати, допоки не дочекалися цього вертепу. Але дійсно менше. От, власне, Марічка Бурмака каже, що ні, що все гаразд, що всі колядують у Києві, але це знову ж таки на тому рівні, тому що вона людина мистецтва. І, я з вами погоджуюся. Так, а ось звичайні люди, вони якось це менше. Чи це, можливо, пов'язано, що у нас є інтернет і ми там все подивимося? Чи, можливо, те, що Радянський Союз був, то значить не можна. Після того було дуже все хотілося, бо можна, а потім вже перехотілося, бо можна. Знаєте, і перехотілося, і я думаю, що певний такий стан нашого, ну якась така певна атмосфера, що тепер ми переходимо, ми стаємо все більш вільнішими людьми, знаєте, все-таки ось це рабська свідомість, вона потрохи з нас виходить, так? А ми потрохи входимо в статус вільних людей. Але вільна людина в чому? Тому що вона відповідальна. І оця традиція, це є відповідальність, правда, продовжувати її. Вже не буде когось, якогось дядечка, який буде там штучно підтримувати це. А отакі, як Марічка Бурмака, такі якісь заходи, це як свічки, які горять, які треба збільшувати їхню кількість, і вони мають тоді впливати на свідомість, впливати, і люди мають розуміти свою відповідальність і впроваджувати вже на своєму рівні, в своїх хатах, правда, в своїх родинах. А в нас дуже гарний вийшов коляда у Краматорську. Дивіться, як то гарно було. От так само я приїхала, познайомилася з матусі Краматорська. І якось там з початку грудня ми починаємо в хаті робити свій вертеп, домашній. Бо в мене так завжди було, знаєте, дітей все одно чимось треба зайняти. І ми шили на них вбрання. То спочатку на одного, на другого, і тепер у нас багато костюмів, власноруч зроблених. Можна здавати в оренду. Ну, на прокат. І я собі так почала, оце, думаю, треба якось організуватися, щоб хлопцям сценарій написати. Потім думаю, а от матусі Краматорська, цікаво, вони колядують, ходять колядувати? Я швидко пишу до них, вони кажуть, ну, щось такого. І розумієте, я кажу, давайте разом будемо колядувати. І уявіть собі, яка мені була приємність. Мені там, я надіслала їм якісь книжки, та мала свій сценарій, вертепу надіслала.
ще жіночка така біля Андріївської церкви продавала сніп дідуха. Я то все передала їм, і як мені було приємно, як вони самі організувалися, зробили собі вбрання. То вони були потім тією свічкою? Ні, я не знаю, запалили. Я думаю, що це та матуся Краматорська Вікторія, така Саранкіна, що вона погодилася на це. Але очевидно, що якщо б от не підштовхнулося, то вона би, може, ну, через рік, через два би згадала, що так можна зробити. І я тому кажу, що наскільки важливо, щоб ми були вкупі, щоб ми одне одного підштовхували, одне одного, знаєте, заохочували, мотивували, бо тільки в єдності сила. Так. Наша велика перевага. І про Коляду ми з вами поговорили. Зараз ще трішки про вашу родину. І, звичайно, це теж якісь певні традиції. У вашій родині хто головний? Чоловік? Дружина? Та певно, що чоловік. І Оленк. Останнє слово. Та, як звичайно, чоловік сказав, так по-жінчиному вийшло. Мені дуже вигідно, тому що в мене відповідальний чоловік, серйозний, той, на кого я можу опертись. Магазин за продуктами хто ходить? Ну, очевидно, що це моя справа, але він часом, вертаючись, наприклад, там з Литовища, і приїжджає. І ви йому смс-кою? Ні, він сам активно часом. Ну, це для нього також розривка, знаєте, зайти в магазин, дзвонить, що треба. Ну, часом ти кажеш, там сметану треба, бо вже з'їли, чи там якийсь смаколик, якийсь сирника, вони спекли. І ти вже бачиш, приїжджає, вже мандарини дітям накупив. Я кажу, не треба було цього робити. Я Хай хочу, буде. Хочу наїти і їдять. Догодити. І ще, може, на сам кінець нашої програми. От коли ви дізналися, що ваш чоловік хоче піти у президенти, яка була ваша реакція? Це перше запитання. І, звісно, ну, чи ви одобрили його таке бажання? Я скажу вам так відверто, що я десь вже влітку почала відчувати, що наш корабель починає штурмити, знаєте, що відбувається щось, якісь такі глибокі процеси, які я не можу ще осмислити, які я відчуваю там вібрації всередині. Та? І вже коли там, ну коли десь, напевно, в кінці, початок вересня, коли він це. Я вже там чим ближче було до моменту, коли він це проговорив, коли він це сказав мені, знаєте, я почала хвилюватися, що це, здається, те, що я думаю, що воно. І воно себе виправдало. Я переживала, ну, це страх, якщо чесно, спочатку. І... Хоч я певний досвід бути, ну, першою леді у вас вже є, нехай і голови міста, але так, це ж величезна відповідальність. Ні, це я про себе навіть, чесно кажучи, не подумала, але я подумала, що, ну, це велика відповідальність. І я ні на секунду не допускаю думки, що він не придатний до цього. Але чи ми всі готові. І коли дітям сказав, я кажу, добре, ти мені це сказав, тепер кажи дітям. Ну, бо моя мама каже, дитино, йди, як не ти, то хто? Моя мама така, знаєте, що вона Андрія дуже поважає, і вона небайдужа, і вона в ньому бачить велику таку силу. І коли я побачила, що діти відреагували дуже спокійно, я була вражена, як вони мене вчать у цього спокою і розуміння. Тоді оце турбування, і знаєте, я завжди тримаюся за руку з Богом. І воно мене тримає насправді. І я впевнена і зовсім не сумніваюся, що він буде прекрасною людиною. Він саме той, хто може зробити добрі зміни в країні, знаєте. Але як жінка, я хвилююся, але я, з іншого боку, я розумію, що ті солдати, які йдуть на фронт, ті, хто загинув за Україну, за людей, це ж вони не за великі ідеї гинули. Вони конкретно хотіли зробити краще для свого ближнього. І мій Андрій такий. Коли ви всі вдома, коли, ну, все гаразд, вся родина в зборі, про що ви найчастіше розмовляєте? Чи говорите про політику?
Ну, старші зараз хлопці, вони вже починають якісь такі речі говорити, але найчастіше, ну, Андрій пізно приходить, щоб говорити. Якісь такі смішні речі, то говоримо, але ні, ми не, це все одно якесь таке, знаєте, ми перепускаємо через своє, через жарти. А якщо відверто, вдома... Оленка, так. Я часом дуже люблю побути мовчки. Бо мені вже так, знаєте, коли п'ятеро на всі боки щось хочуть, там мамі треба щось підказати, там організувати якусь, навіть скупитися якихось речей, і в результаті там чогось все одно забракло. А там порох як був, так і є, і ти розумієш, що ти не стягуєш цього всього, то мені просто треба побути наодинці. І хлопці мої вже, дякувати Богу, дають навіть... вам таку можливість. Так, я кажу, мені треба побути наодинці. Особливо, коли вони кажуть, мам, що така серйозна, що така сумна. Кажу, ні, це просто мені треба помовчати. І вони ніби вже починають розуміти. А от недавно ми дивилися фільм «Всі разом», всією родиною. Ну, то було цікаве обговорення. Коментували в процесі, було весело. Тобто ви все одно намагаєтеся, ну, як справжня розумна жінка, створити таку невимушену атмосферу, родинне тепло і затишок. Я сподіваюся, хоча мені часом бракує цієї терплячості, але... Нічого. Попри все, ви намагаєтеся бути і активною жінкою, ви супроводжуєте свого чоловіка на якихось заходах, ви все одно спілкуєтеся з якимись громадськими організаціями, я так розумію вас. Тобто, можливо, за рік, за два ми десь побачимо вас в якомусь новому іншому амплуа. Ми будемо вас знати не лише як маму і дружину, а, мабуть, якусь громадську активістку. Ні, я ніяких планів не маю, але це правда, що Лев, дуже багато мене цікавлять люди, і особливо з особливими потребами. Я є членом наглядової ради такого реабілітаційного центру «Джерела». Я мене свого часу, Зеня Кушпета, познайомила з представниками такої спільноти «Віра і світло», які безпосередньо, і Ляш Ковчегу, які безпосередньо займаються з людьми розумово неповносправними. Воно мені, я не знаю, і в нас страшенно, ви розумієте, так, я маю нагоду спілкуватися з багатьма людьми. І ті люди, вони такі прекрасні, вони не дадуть тобі засидітися, вони мають якусь ідею, і навіть те, що я можу зробити доброго, не часто, в більшості випадків не я ініціюю. Я можу тільки підтримати часом, там, можу там, просто бути присутньою, це якась буде їхня моя допомога для них. Вони мені не дають можливості засидітися. Вони завжди, давай зробимо те, давай те, там, чи якісь навчання. Ну, минулого року ми робили, ну це була моя віддушина, як мистецтвознавця. В нас чудесні розумні люди, які мають багато знань, і треба просто сісти і їх послухати. І нам розповідали і про Падеревського, і про «Цвіт папороті», який зараз в оперному театрі робить балет. Так, і про Соломію Крушельницьку. Це трошки, це небагато зусиль, але якось так було, що от воно поживне було для душі. Який ваш ідеальний відпочинок? От, щоб за книжкою, турботи забути. За книжкою. І тишина. І я впевнена, що мої діти чимось добрим зайняті. Хтось читає, хтось малює, хтось грає, хтось там... Щось робить добре, тільки не сидить за айпедами чи за комп'ютерами і в телевізорі. А все оце відчуття, що всі щасливі, і я за книжкою. Ну ось, друзі, дивіться, ми сьогодні мали прекрасну нагоду познайомитися з Катериною Кіт-Садовою, з неординарною особистістю, багатодітною мамою і дружиною голови міста Львова. Я вам страшенно вдячна, що ви сьогодні були з нами. І, може, на сам кінець для наших глядачів якесь привітання від вас особисто. Ой, ну я ж кажу, що бурштин то такий для мене... Трішки рідний. Дуже. Я відчуваю оце таку спорідненість. Але ще мені дуже важливо от проговорювати і голосити оцю ідею, що ми всі одно, що ми всі українці, і ми маємо одне одного любити, поважати, допомагати одне одному і бути відповідальними за наше майбутнє, любити свого ближнього, своїх дітей, своїх чоловіків, бути терплячими,
і мати гумор трохи до того всього. Так, так. Дякуємо вам ще раз. Дякуємо нашим глядачам, що у вас цей час були з нами. Ну і до наступних зустрічей. До побачення. До побачення.